У інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні сьогодні можуть лікуватися 57 дітей. Лікуються діти інфекційного профілю, і не тільки інфекційного профілю, а діти, які мають супутні, допустимо, якісь кишкові розлади і гарячкуючі діти. І діти, які згодом можуть перевестися в друге відділення з нез'ясованим діагнозом. Поки діагноз не з'ясований, щоб виключити всяке перехресне інфікування, перші дні ми обстежуємо і лікуємо дітей. У нас стараємося їх ізолювати. Дуже імунодефіцитний стан, тому їх ми ізолюємо в ізолятор, щоб взагалі виключити всяке інфікування. Маємо ангіну гнойну дуже, поки ми не вияснимо і не виключимо дифтерію, вона лікується в ізоляторі. Угорські медики, які в рамках проекту для інфекцій кордонів не існує, пройшлися інфекційним відділенням та побачили наочно, що саме тут потрібно змінювати, аби покращити умови перебування маленьких пацієнтів. Після невеликої екскурсії відбулася прес-конференція, де представники угорської сторони розповіли про те, чому цей проект важливий для обох сторін. Сьогоднішній день ми говоримо про один з проєктів в рамках масштабних проєктів чотирьох країн – Угорщини, Словаччини, Румунії та України 2014-2020 років. Конкретно мова йде про один з інструментів добросусідства в медичній галузі в попередженні різних інфекцій. І конкретна назва цього проєкту звучить «Для інфекцій кордонів не існує». Мої колеги, з якими я сьогодні прибув і представляємо інтегровану медичну структуру, яка включає медичні заклади всі області з чотирьох названих місць. Ми десь півтори року тому почали говорити про цей проект. Зараз ми обоє відчуваємо відповідальність за тих людей, які, будучи хворими, до нас звертаються. І тому нам дуже важливо знайти спільні проекти, завдяки яким ми можемо покращити їхнє обслуговування. Ситуація на Закарпатті не з найкращих, каже Михайло Поляк. Наразі в нашому краї інфекційні захворювання не рідкість. Я мушу наголосити на такому захворюванні, як кір. Ви знаєте, що в нас був спалах. Хочу сказати, що тільки в цьому році за перший квартал було 1761 випадок захворювання цього. Серед інфекцій, які можуть загрожувати Закарпаттю, це також дифтерія. В Україні вже є випадки зараження цією хворобою. Також у нашому краї дуже багато кишкових захворювань та вірусного гепатиту А, наголосив лікар. А тому потрібно вживати чимало заходів безпеки, аби уникнути поширенню цих хвороб краєм. Дуже важливим є також, щоб розвивалися лабораторії, які ідентифікують збудників інфекційних хвороб. І тому в обласній інфекції побудується така лабораторія бактеріологічна, бо в них наразі її немає. Звичайно, тут ще повстане інше завдання. Цю лабораторію треба буде вже за бюджетні кошти оснастити. А тут в обласній дитячій лікарні, крім того, проведуться ремонтні роботи в інфекційному відділенні, що покращить умови перебування пацієнтів, а також умови праці і безпеки. Також у рамках проекту в закладах установлять очисні установки, які будуть очищати стічні води інфекційних відділень, аби вони не потрапляли у загальну каналізаційну систему.